В робочий тиждень люди зазвичай входять з ентузіазмом. Приклад тому – жителі ЖК Гагарін Плаза 5/1. Ранок понеділка вони почали зі скромного мітингу. Причина – черговий ТЦ, який як на дріжджах виростає перед вікнами мешканців. Відстань між будинком і спорудою не більше 5 метрів, але головним подразником стали промислові кондиціонери, шум від яких оцінюють в 9 дБ. З огляду на те, що такої тихої техніки буде 12 екземплярів, у людей з'явиться чудова можливість оглухнути. Саме важливі проблеми, з якими которыми мы сталкиваемся и должны решить, это снос и перестановка этих руфтопов в другую часть этого здания. Второе, это придомовая территория, чтобы показали нам документы и рішити вопрос з пожарної команди, яка може сюди заїжджати. Але промислові кондиціонери – це далеко не все, що хвилює жителів. Колір прилеглого будинку, м'яко кажучи, теж напружує. Одна зі стін 23-поверхової будівлі вже пофарбували в похмурий колір. Можете представити, якщо перед вашою квартирою глухая стіна, викрашена в чорний цвіт. Це впливає і на здоров'я людей, це впливає на психіку дітей. Зв'язатися із забудовником у жителів не виходить вже тиждень. Адреси, на яких їх посилають, є фіктивними. Ніяких будівельних кампаній там немає і, судячи з усього, ніколи не було. Ситуація з Дабком така ж. Спочатку людей просили почекати і їм передзвонять, потім і зовсім перестали брати слухавку. В цей же час на Генуезькій зібралася ще одна група протестуючих. Правда, замість розмов вони вибрали більш креативний метод залучення уваги. Люди перекрили в'їзд та виїзд на Гагарінське плато. Ці жителі вийшли мітингувати проти будівництва на території міського будинку прийомів, де їм обіцяли зробити дитячий сад або стадіон. Ми не протестуємо проти кого-то конкретно і так далі. У нас останні два участки, які тут залишились на Гагарінському плато, цей, який сьогодні транспорт відсюди виїжджав, він запланірований під дитячий садик горсовета, ми вже неодноразово це говорили. Ми требуємо, щоб тут був дитячий сад, а не ще три дома, ще 1500 квартир і ще стільки ж машин, які мені куди дітися буде. Так що біля Аркадії, як зазвичай, нудьгувати не доводиться. Правда, поки що на учасників мітингу звернули увагу тільки водії, які вже встигли сказати їм пару незлих та тихих слів.